ефірі новини у студії Ірина Гоць. Доброго ранку. День народження героя Небесної Сотні. Сьогодні у Львові презентують проект, присвячений пам'яті героїв із Львівщини, полеглих на Майдані. Стартує ініціатива із розповідей про героя Майдану Миколу Олега Паньківа, що народився в Холодновіці. Послухати про героїв усіх охочих запрошують сьогодні до музею визвольної боротьби, що на вулиці Лисенка. Докладніше розкажемо вже у наших випусках впродовж дня. А у центрі Львова проведуть роботи, котрі покращать інфраструктуру міста. Про це розповів начальник відділу комунального господарства Галицької адміністрації Ігор Савка. На проспекті Свободи планують замінити бетонне замощення на гранітну плитку. Крім цього, на Копарника облаштують тротуари. А у сквері Святого Юра з'явиться новий дитячий майданчик, проект якого обирали на всеукраїнському конкурсі. Також новий дитмайданчик з'явиться і на площі Святого Теодора. А ще на вулиці Дорошенка облаштують нові зупинки та підвищать рівень тротуару, аби люди з інвалідністю могли без проблем на візках заїжджати в електротранспорт. Вулицю Замарстинівську почнуть ремонтувати вже наступного тижня. Договір із підрядною організацією мають намір підписати найближчими днями. Про це повідомив міський голова Львова. Роботи розділять на два етапи – з вулиці Гайдамацької до Липинського, а згодом з Липинського до Торф'яної. Реконструкція вартуватиме близько 90 мільйонів гривень. Нагадаю, що початок ремонтних робіт на Замарстинівській анонсували на початок осені минулого року. Проте тільки у вересні оголосили тендер. З наступного тижня, десь середи, вже почнуть демонтовувати мережі Львівелектротранспорту і приступаємо до робіт по вулиці Замарстинівській, тому що, в принципі, погода дає таку можливість. Частину відремонтованої вулиці Личаківської відкрили, зокрема, ділянку від Котика до Мучної. На Вітинку облаштували каналізаційний колектор та замостили бруківкою тротуари. Також встановили острівець безпеки, з'являться нові світлофори. Це в майбутньому змінить організацію дорожнього руху. Другий етап ремонту вулиці Личаківської завершено. Окрім заміни комунікацій, тут дещо зміниться рух транспорту. Для безпеки і зручності пішоходів тут облаштували острівець безпеки. Все враховано згідно сучасних державних будівельних норм, щоб і був пропуск транспорту нормальний, але щоб не можна було ганяти вибочника, коли хтось собі дозволяє. В тому числі цей острівець, він буде екстремуючий на цій розв'язці. І якщо не помиляюсь, тут буде ще світлофор стояти, так. В цьому місці буде стояти світлофор, щоб була зручна розв'язка. Ну, а вулиця буде сучасна, так як запроектовано буде побудовано. Михайло каже, їздить по Личаківській щодня. На його думку, острівок безпеки ускладнить рух для водіїв. Там щось незрозуміле є з тим острівком. Він висунутий сильно до перехрестка, навіть якщо йти наліво на розворот, не розвернеться, впираєшся в бордюри туди-сюди. І чи він може буде створювати там аварійні ситуації? А от пішоходам, яких ми запитали, до вподоби новобуд на дорозі. Для старших людей це є добре. Бо старша людина не може прийти, має трошки постояти. Добре, раз машини можуть розминутися. Дві сторони. Підрядники розповідають, що проєктування ремонту вулиці робили за сучасними нормами. Проєкт виконаний з урахуванням потреб всіх, тобто в тому числі і пішоходів, користувачів громадським транспортом, так само і автомобілістів. Враховані всі інтереси. Тепер на черзі ремонт відтинку вулиць Котика Черемшини. Ольга Білоган, Андрій Сладков. Новини. Кохання поза часом. У день Святого Валентина у Львові можна буде одружитися в будь-який час дня і вечора. Таку акцію проведе обласне управління юстиції. Львівський РАКЦ, що на вулиці Франка, працюватиме з 8 до 24 години. У цей час молодята зможуть подати заяву про державну реєстрацію шлюбу. Ті, кому на 14 лютого призначена реєстрація, зможуть одружитися у вибраний час. В управлінні юстиції нагадують молодятам не забувати взяти із собою паспорти. Додам, що торік у День Святого Валентина у Львові та області одружилися 140 пар, з них 40 у міському РАЦІ. І у нас все на цьому. Наступний випуск новин вже о 8:30. Вдалого ранку!